«Дорога пані, ще пак, ви відкрилися. Я дуже ясно бачу, що ви боїтеся будь-яких почуттів до чоловіків, окрім, звичайно, почуття деякої злості, якою просякнуті листи від нас. Мені цікаво, чому зрадженим жінкам ви відповідаєте так тепло, мило і симпатично, а для чоловіків у подібній ситуації – маєте тільки завчену і зовсім неприємну проповідь. Рекомендую літературу, яка може злегка виправити ваш характер, хоч я не думаю, що це можливо. Цей ідіот наводить цілий список книжок. А стосовно ваших ущипливих зауважень про читання книжок чоловіками, я хотів би запитати, чи знаєте ви, скільки пар близняток виховала Аня із Зеленого Узгір'я, поки не потрапила до Марилі, а? А тепер невеличке спростування. Ви пишете про перенесення, маючи на думці термін проекція. Перед тим, як ви наступного разу візьметесь виправляти інтелігентних, освічених і дотепних людей, зазирніть, будь ласка, до словника психологічних термінів. Постскриптум – ви брюнетка чи блондинка? А тобі щодо того, блакитний, видно, що ти нереалізований. Розирнися довкола, блакитний, стоїть чудова весна. Можливо, ще не так тепленько, як на Кіпрі, але неодмінно буде, блакитний, буде. Тобі точно цього разу пощастить у житті. Ти зустрінеш жінку, яку будеш кохати, а не занедбувати. Не втрачай надії. Я поливаю садочок. Уперше в цьому році. Визирнуло сонце і вже майже тепло. Я підливала мої улюблені майбутні фіалки, і раптом з-під них вискочила ропуха. «Ой-ой, ропуха!» – крикнула я, незважаючи на сусідів, що сиділи неподалік, і Гжеська, якого завжди вважала своїм другом. До цього часу. «Розслабся, це не ропуха, а дзеркало!» крикнув чоловічий голос. І громовий сміх, змішаний з дамським, полетів через фіалки, траву та зеленіючі берези. А я мовчки закипіла з водою в руках. Ну, бо як же ж так? Отак, по-свинськи? А потім ми всі сіли в будинку і ретельно проаналізували справу. І виявилося, що нас, жінок, переслідують картинки минулого, казочки, якими нас годували. Дівчинка схилилася над жабкою і цілує її в мармизу, і все змінюється на краще. Ця вічна мрія і ілюзія спричинили чіткий поділ. Ми з Улею вирішили, що ілюзія, звісно, це не молода дівчина, чарівно схилена над ропухою. Ілюзія – це продовження історії. Цілування жаби – має нам, жінкам, довести, що варто. Варто шукати жаб чи інших страховиськ. Бо якщо ми будемо витривалими, то врешті-решт із якоїсь жаби вискочить прекрасний принц. Уля зі мною погодилась, хоч із погляду статистики вона відрізняється від нормальних жінок, бо щаслива у шлюбі. Але разом із Улею ми постановили, вона – ця ілюзія. Мала нас змалечку закодувати, що якщо ми будемо терплячими, то отримаємо винагороду. Мала нас, жінок, переконати в тому, що наше життя – це пошуки принца, і кожне страховисько виявиться саме таким принцем. І вони намахують нас цією казкою. Вже віночок знято, а ми в забутті й повазі схиляємось над жабою. І неважливо, що зараз жаба, тобто цей майбутній принц, має для нас мало часу. І неважливо, що незабаром, після шлюбу, він матиме для нас значно менше часу. Казка про цілування так увійшла в нашу кров, що ми цілуємо, а жаба тим часом зайнята новою іграшкою. Мобільним телефоном, автомобілем, мотоциклом. Отже, ще немає часу перетворитись. Але ж ми під цією зеленуватою шкіркою бачимо широкі плечі, які захистять нас від злого світу.
Виболушені очі перетворяться на затуманені від бажання і обітниці великого кохання. А лапки, ці чарівні, здатні до стрибків лапки, ще в нас не асоціюються з відскоком до іншої жінки, а лише з водними видами спорту. Про секс я й не згадую. Іноді втомлені очікуванням менш витривалі істоти жіночого роду відкладають таку жабу. Якщо вони начитані, то крикнуть «А король голий!», що означає «Але ж це жаба!». На жаль, це знання покидає нас із наступним струмком, де наступна потвора вабить нас своєю бридотою. Принаймні, мене покидає. Безперечно, ото було жабою, але це точно буде принцом. Починаємо гру з самого початку. Що ми робимо із собою, стає зрозуміло відразу або за якийсь час. А що ми робимо з Богу духа винною жабою? Ми зачиняємо її бідолашну у квартирці, а вона ж любить свободу вологих лугів. Ми так довго вглядаємося в її жаб'ячі оченята, що бідна жаба не має виходу. Ото стане вона перед дзеркалом і бачить у лапі свій жезл королівський, а на очі їй сповзає корона. І жаба іншим оком позирає на нас. А може їй більше від життя належить? Може якась принцеса чекає? Одне слово бідній жабі макітриться в голові, і вона вже не бере кредит на Нісана, бачить себе в кабріолеті, обов'язково червоному. Вона вже, на жаль, не з нами, а з королевою Білявкою. Це може бути міс Полонія чи якась інша, аби тільки титулована, як Йоля, менеджер. А ми не маємо загальних титулів, лише особисті. Отже, ми скривдили себе, скривдили жабу, опосередково кривдимо інших дівчат, яких ми переконали у справжності нашого принца. Наприклад, Йолю. Їй не вдалося, бо вона замало цілувала, думає у глибині душі наша наступниця, також вирощена на касті про жабку і принца. Я йому покажу, що значить справжнє почуття. Вона його ніколи не розуміла. Зі мною забуде, зі мною знайде, зі мною і так далі. Кшисік, Жесік з нами не погоджувались. Але нагадаю, що в одного червона машина, а в другого Нісан. Можливо, вони образились. Цей гидкий Жесік, який хотів мене рознервувати, переконав мене лише в тому, що варто в задумі схилити голову над дівчинкою, яка цілує гада, і на яку, наче на гард-диск записуються майбутні сценарії її починань. Вона невинна. Я не кинуся на цих бідних земноводних створінь із ненавистю. Вони мають таке ж право на життя, як і я. Але я не дам собі замилити очі. Жаба є жабою і жабою залишиться. Звісно, вона проходить кілька етапів розвитку, але від пуголовка до монархії далеко. Позбавлені ілюзій, ми мусимо глянути правді в очі і перестати цілувати холоднокровних. Це стосується мене, а не Улі, бо в неї добрий чоловік. Яке полегшення? Місце жаб на лугах. А я, можливо, зустріла чоловіка без холодної зеленої шкірки, без прихованого принца всередині. А що, зрештою, світу й іншими дівчатками? І що, власне кажучи, краще – цілування жаби чи цілування принца? А якщо принц, як у випадку мого ексика, виявиться ропухою? Отакий приємний пополудень ми провели у мене вдома. Цей Джесік сам хай розслабиться. Дзеркальце теж мені. Через весну я, здається, дещо втратила відчуття реальності. По дорозі назад я добряче скуповуюсь.
апельсинки 2 кіло, мандаринки, яблучка, балтонівський смачнючий хліб, свіженьке масличко, сири брі, камамбер і моцарелла, і адамські, і 2 кілограми картоплі, і салат, і бурячки, і пекінська капуста. Холодильник вимитений до чиста. Я ще зупиняюсь у м'ясному, а на самому вокзалі в Ремі купую 4 соки і 2 пляшки білого вина, бо Уля з Кшисем прийдуть увечері. З Ремі я вже не можу вийти. Залишаю на касі 2 банки зі спаржею, але згадую, що не маю цукру. Разом вийшло за 26 кіло. Я ледве доповзаю до електрички. У переході до станції на цьому клятому центральному вокзалі в центрі Європи стоїть кілька агресивних типів. Здається, вони обдовбані. Мої руки вже відстають від мене, чи я здуріла оселитись так далеко? До електрички я, мабуть, не дійду, бо боюся. Біля каси стоїть групка людей, які намагаються вирішити питання, тобто кричать на касирку. Мене чорти хапають. Як мені видається, я підтягую руки, щоб не так бруднилися сумки. Покупки важать уже 50 кіло і суворо запитую, де тут поліція. Поліція на посту біля перонів. Ніхто не квапиться, тому доведеться мені. Сумки виривають мені руки із суглобів. Я щомиті зупиняюся, так я точно не встигну на цей поїзд. Нарешті доплентуюся до поста. Грубі металеві двері зачинені. Стукаю – мовчок. Гемселю – мовчок. Гемселю з усієї сили – мовчок. Я відкладаю сумки, одна та із соками не витримує. Я шукаю ключі, і тими ключами гемселю ще сильніше. Двері прочиняються. Соки викочуються з порваного пакета. Крізь шпарку і внутрішні грати я бачу молоденького поліцейського. Він наляканий. Я люб'язно запитую, чи не пішов би він зі мною на приміський вокзал, бо дехто порушує спокій. Він безпорадно дивиться на мене. Йому здається, що це я порушую спокій. Але нас тут троє. Я не можу, а колег нема. А можу я дізнатися, де вони, гарчу я? Ну, на бійці. Я кладу соки в пакет з камамбером, пекінською капустою, жовтим сиром, едамським сиром, апельсинами і картоплею. Мій громадянський інстинкт слабне на очах. У мене таке враження, що руки і так залишилися біля поста поліції. Поїзда нема, людей нема, обдовбаних нема. Я чекаю наступну годину. Сідаю до електрички, і в мене тріскає другий пакет. Хтось допомагає мені зібрати картоплю, капусту, апельсини тощо. Я знімаю куртку і запихаю все це в неї, зав'язую рукави, щоб не висипалось. Тепер я виглядаю як жінка з глухого села на зорі комунізму. Мені не вистачає лише перев'язаної мотузкою коричневою картонної валізки і великої коробки з живими курчатками, жовтими. Ледве заходжу в дім, дзвінок. Кидаю у коридорі пакети і куртку з покупками, картопля і апельсини висипаються. Вгадайте, хто дзвонить. Не мама і не тато. Він. Чи й далі мої очі такі блискучі і вуста такі пожадливі? Він не думав, що його щось подібне ще спіткає в житті. Він рахує години до нашої зустрічі наступної середи. Життя прекрасне. Я повертаюсь у коридор. Борис, Мицик і зараз допалися до м'язка. Відрізаю їм по шматку яловичини на здоров'я. Зроблю собі чаю і закурю, і мені на здоров'я. Відповім на листи, а потім займуся пошуком відповіді на запитання про побачення у зрілому віці. В Улиних дочок є жіночі журнали, і молодіжні. Я ж взагалі не знаю, що тепер носяться, також як слід поводитися. І відповім Блакитному, теж на здоров'я. А тепер я візьмуся за інші листи.
стурбований батько. Дорога пані, пишу до вас стурбований батько. Торік моя дочка не склала випускних іспитів. Зараз вона вигадала якісь курси, а я не можу спати ночами, і знову озвалася виразка. Вона не усвідомлює, що людина без паперу нічого не значить. Вона мусить піти на навчання, а не вигадувати невідомо що. Адже існують курси прискореного навчання. Я намагався і пирогом, і батогом примусити її до навчання безрезультатно. Ого, ще один узалежнений батько. Шановний пане, хочу вас заспокоїти. Дочка може піти вчитись, але зміни і бажання змін залежать від нас самих. Я дозволяю собі чесно відповісти на ваш лист і сподіваюся, що ви не образитесь. З листа випливає, що ви дуже емоційно пов'язані з дочкою, її успіхами і поразками. Ви турбуєтеся про неї, непокоїтесь, щоправда, ви трохи охололи після її іспитів, але щось вам не дає спокою і відбирає бажання працювати, не дозволяє нормально жити і функціонувати. Я дозволила собі процитувати ваші слова, вони, здається, найважливіші в листі. Як мати майбутньої випускниці? О, Боже, це ж уже скоро, дуже скоро. Скільки це тосі залишилось до випуску? Лише 3 роки. Я розумію, що ви хвилюєтеся з приводу дончиних випускних. Але існують певні речі, над якими варто замислитися, аби полегшити собі життя і не ускладнювати життя дочці. Дочка є дорослою особою. Можливо, ще не настільки, як вам хочеться, можливо, емоційно вона ще дитина, але їй виповнилось 18 років. Якби їй хотілося вийти заміж, вона не мусить питатися вашої згоди. Вона може голосувати, йти на роботу, піти з дому тощо. Натомість у мене складається враження, що у ваших думках і турботах вона залишається маленькою дівчинкою, нездатною прийняти рішення і нести відповідальність. Дозвольте їй жити. Нескладені іспити – це не кінець світу. Але кінцем світу може стати бажання контролю над життям і вчинками нашої дорослої дитини. Бажання переживати її проблеми і керувати її поведінкою так, немовби вона 5-річна дівчинка. Психологія і життя вчать нас, що вплив на наших дітей закінчується приблизно у віці 15 років. Потім їх можна тільки підтримувати і любити, дозволяючи їм помилятись і відповідати за свої помилки. Ми ще також можемо подавати приклад, але це інша історія. Ваше напруження – пов'язане з її поразкою, досить велике. Нескладені іспити ще не кінець світу. Можливо, це єдиний прояв бунту, який вона могла собі дозволити, бодай несвідомо. Можливо, це результат важких іспитів, випадковості підвернутої ноги або ж врешті-решт недогляду. Не вашого, а вашої дочки, не біда. Дозвольте їй помилятись». Відповідаючи на такі листи, я завжди маю враження, що батьківська любов занадто сильна. Іноді нам так хочеться вберегти наших дітей від поразок, що ми перебираємо на себе відповідальність за їхнє життя. А це всупереч очікуванням і відбирає їхню силу та бажання змін. Ви хочете якнайкраще. Але це найкраще для вас не завжди означає найкраще для неї. Не знаю, які в неї плани, що вона збирається робити, де вчитися. Припускаю, ви за будь-яку ціну намагаєтесь передати їй своє знання і досвід, а, на жаль, це передати неможливо. Ви можете їй допомогти, змінюючи себе і своє ставлення до неї. Оскільки любов не виявляє себе в контролі. Ваша дочка дозріває. Перша поразка вже за її плечима. Що вона робитиме далі – це її вибір. Ви можете їй допомогти, поінформувати, наприклад, про курси прискореного навчання, але не змушувати до чогось.
Подумайте, який тягар вона несе, знаючи, що її любий тато не може знайти собі місця на землі через її випускні іспити. А на сам кінець я частую його поетичною філософією, бо життя прекрасне. Діти ваші – це не ваші діти. Вони, сини і дочки, туги життя за власним втіленням. Через вас вони приходять у світ цей, але не з вас. І хоч вони з вами, але вам не належить. Ви можете дати їм свою любов, але не свої думки, бо вони мають власні. Ви можете відвідувати їхні тіла, але не їхні душі. Бо душі їхні мешкають у домі, що належить дню завтрашньому, якого вам навіть у снах не вдасться відвідати. Ви можете спробувати бути схожими на них, але навіть не намагайтеся зробити їх схожими на вас. Бо життя не вертається назад і на день вчорашній не чекає. Ви – луки, з яких ваші діти, немов живі стріли, летять у майбутнє. А лучник шукає знак на стежці безкінечності і згинає вас своєю силою так, щоб стріли його летіли швидко і сягали далеко. Нехай згин ваш у руках лучника, щастям наповнене буде. Бо так само, як стрілу, що в простір злітає, він любить і зафіксований лук. Це рядки з пророка Халіля Джебрана. Сердечно вітаю вас від імені редакції. Але ж я і розумниця, так говорять по телевізору. Прогляну ті журнали, тільки ще відповім блакитному. Шановне пане, з приємністю прочитала книжку, яку ви мені рекомендували. Звичайно, після плутанини, пов'язаної з Юнгом і Джонг, я дійшла висновку, і це вас мусить потішити, що пора ліквідувати літературно-психологічні лакуни. Відповідаю на перше запитання. Я блондинка. Не молода і не худорлява, спішу попередити ваше подальше слідство. Але й брехуха. По-перше, я брюнетка, по-друге і так далі. Відповідаю на друге запитання. Три пари близнят. Я й так не вірю, що ви в молодості читали Аню, бо жоден чоловік у світі до цього б не дійшов. Правду кажучи, мене дивує ваша начитаність. Мабуть, ви працюєте у книгарні. Щодо проекції, ви маєте рацію, що я з прикрістю визнаю. З сердечними вітаннями від імені Весни і редакції Юдита П. От він здивується. Постскриптум. Якщо я можу вам допомогти в чомусь, що стосується не лише вашого інтелекту, а й щоденних справ, ведення господарства, зварених светрів, пишіть, будь ласка, жоден лист не залишиться без відповіді. До речі, мабуть, незабаром, якщо вам ще не перевалило за сотню, вам і зацікавиться якась розрадниця. Скажу вам по секрету, жінки полюбляють цю роль, якщо ви переконливо зіграєте печаль покинутого чоловіка і таке інше. Але насправді не здавайтеся. Кожного в житті чекає щось прекрасне, тільки треба в це вірити. Тощо, і т.д., і тому подібні дурниці. Що мені одягнути цієї середи? До якого перукаря піти? Я виглядаю чудово, бо засмагла, але, може, варто ще зробити балеяж? Гроші значення не мають, живеш тільки раз. Що тепер модне? Що робити з чоловіком на побаченні, якщо тобі добряче за 30, а навіть ближче до 40, тобто майже 40, хоч цього й не помітиш на обличчі, бо коли зайва вага, то не видно зморщок. Чому я не маю такої фігури, як Юоля? Якщо зараз пофарбувати очі тосиною тушшю, можна звикнути до думки, що я розкішна жінка – і що післязавтра я не маю, просто не маю права в'їхати собі пальцем в око. І треба піти на цей балеяж. А тепер я собі зроблю лише 5-хвилинну перерву. У мене цілий стос газет. Я про все довідаюсь.
Я все знаю. Зараз перша ночі, і я все знаю. Знаю, яких жінок чоловіки люблять, і що повинна робити жінка, щоб справити на чоловіка незабутнє враження. Залишилося тільки відстрілятись. Я знаю, де, знаю, як, знаю, чим. Де? Точно не в кав'ярні і не в ресторані. Відразу секс. І, борони Боже, тільки не в ліжку. Займаємось ним виключно у ванні, у кухні, в коридорі, в автомобілі, в кінотеатрі, в інших несподіваних місцях. Якщо ми, однак, вибираємо старе добре ліжко, то мусимо туди взяти сексуальні іграшки, вібратори, ділдо, ароматизовані презервативи і тому подібне, лід у кубиках, улюблене морозиво, шоколад, мед, оливки, горішки тощо. Ніде нема згадки про мої улюблені відбивні з капустою. Зрази, страви китайської кухні, натомість спагетті вже фігурують. Рекомендований одяг для сексуального побачення – це червоні черевички на високих підборах – не маю. Шпильки – не маю. Мереживна білизна може бути грайлива, з дірочками, прозора, кольори довільні – маю, але не вдягну. Нічні сорочки – до міста. Піжами, боді, легкі хустки, блузки з мільйоном гудзиків. Але в більш збоченій версії – комплект одягу, щоб інструктувати чоловіка, що він мусить зняти насамперед – це я маю. Нема жодної згадки про мартинси до колін, бавовняну білизну, поєднану з калошами. А шкода, бо калоші я маю. Для еротичних ігрищ ми мусимо закупити різноманітну рідину. Дитячі олійки, ароматичні олійки, зволожуючі креми після консультації з лікарем, шампанське, добре вино. Бажана поведінка – це нестандартність, елемент несподіванки, добре підготовлена спонтанність, винахідливість і слідування інструкціям з тих статей, книжок, еротичних відеофільмів, які збагачують наше сексуальне життя. Черговість дій є такою – нестандартно привітатися з чоловіком, нагодувати його, бо шлях до серця лежить через шлунок, помити його і себе з елементами еротики, створити йому настрій за допомогою шампанського, еротичного масажу, олійки, сміху і хихотіння, дивися, радість сексу. Дії в ліжку полягають у – виливанні на нього або на себе меду, вина, шампанського, розмазуванні морозива, демонстрації іграшок і інструктажі щодо їх використання, пояснені йому ролі клітора в жіночому оргазмі, грі в одягання ароматизованих або ребристих презервативів, нашому стриптизі. Одна жіноча газета за травень минулого року рекомендує схилити його до самозбудження. Пестити себе саму, бо його це збуджує. Видавати спонтанні крики задоволення, зойки, зітхання, вигуки тощо. Не рекомендується згадувати інші імена, крім імені партнера, розмовляти про минулих коханців, читай майбутніх ексів, порівнювати його з іншими, особливо якщо йдеться про пеніс. Прелюдія складається з відповідних маніпуляцій кубиками льоду в районі геніталій, поїдання з рота оливок та іншого, дивися Кім Бесінджер у 9 з половиною тижнів, злизування шампанського, вина, меду, морозива з тих місць на тілі, куди ми це все попередньо вилили. Чоловічі скарби слід пестити делікатно, чоловіки теж потребують ніжності, стискати міцно, цитую, «забудь про ніжні дотики, застосуй рівно стільки сил, скільки знадобиться для потиску руки твого шефа, але не так, немовби ти прощаєшся після візиту до дантиста». Тепер мені не дивно, чому мій шлюб розпався, натомість дивно, як взагалі до нього дійшло. У процесі любовних ігрищ не забувай про нього, він так само важливий. Забудь про нього, зосередься на собі. Він подумає, о Боже, але ж я її задовольнив.
Це буде найкращий секс в його житті. Подальші зауваги стосуються самого статевого акту, який має нам обом принести задоволення. Потім, у надії, що чоловіки читають жіночу пресу, важлива інструкція – не засинати одразу після сексу, сказати, що було чудово, обійняти. Угу, і це читає моя дочка. Якщо йдеться про чоловічі потреби і ідеал жінки, я нарешті маю абсолютну ясність. Жінка має бути білявкою, брюнеткою, рудою, все одно якою, з великими грудьми, бо вони сексуальні, з малими грудьми, і тоді привіт від Фройда, з довгими ногами, з будь-якими ногами, бо це не має значення. Я не розумію. Чи означає це, що найкраще мати 4 циці, 2 великі та 2 малі, і в разі потреби використовувати одну пару? В ліжку жінка повинна виявляти ініціативу, слухняно підкорятися чоловікові, виявляти ініціативу тоді, коли він цього хоче, підкорятися, коли він цього хоче, кричати, мовчати, бо його це відволікає. З цього чітко випливає, що жінка повинна бути досвідченою, з багатою історією, найкраще дівчиною підліткового віку, бо таку ще можна чомусь навчити. Вона повинна дбати про себе, не надто мазюкатись і фуфиритись, бо втрачається природність, не митись безпосередньо перед сексом, бо втрачає природні феромони, не користуватися парфумами, дезодорантами тощо, пахнути вишуканими парфумами. Отже, до побачення я готова. Звісно, коли буду непорочною білявкою з чорним волоссям, худорлявою, але з пишними формами, з 5 розміром бюсту, але таким, що легко вміщується в чоловічій долоні, одній, тоді я вдягну на одну коротку, а на другу довгу ногу панчохи та червоні черевички. Накину прозору сорочку і довгу сукню з 1000 гудзиків. Подамся у цьому вбранні на кухню і приготую якусь легку, але жирну їжу, бо він любить поїсти. Свою хлопчачу зачіску я зав'яжу у великий кінський хвіст, щоби потім волосся хвилею впало на плечі. Побризкаюся феромоном, але щоб він пахнув Кельвіном Кляйном. Нафарбую очі, як жінка-вамп, щоб бути справжнім кошенятком. І зустріну його на порозі. Не буває побачень у ресторанах. Гола в самій сукні до п'ят, закриті і водночас відкриті. Цікаво, що би Тося сказала на це. Потім винуватця слід нагодувати. Після трапези кинути його під душ і там одразу вімкнути прання. А коли він уже буде чистий, кинути його на підлогу, щоб було нестандартно, і лише потім взяти до ліжка. Оскільки він любить ініціативних жінок, на нього слід вилити мед і шампанське, радісно сміючись, злизати, а кубиками льоду обкласти геніталії. Потім слід ніжно, але сильно стиснути пеніс, так немовби тиснеш шефову руку, потім попестити себе і отримати оргазм, намовити його, щоб зробив так само. Дихати важко, хоч і з грайливою легкістю. Вранці жінка з жіночої преси прокидається і бачить у ліжку його мускулястий і ніжний силует. Він сильний, хоч і слабкий. Мовчки він промовляє крізь зуби: «Ти кльова». Саме таких чоловіків я повинна любити. Для мене вже все позаду. Господи Боже, на якому світі я живу? Мені залишається лише перукар, балеяж і обережно поводитися з очима. Я йду до ванни. Вони розмазані, я не розумію, адже я точно, ну точно ні разу не торкнулася обличчя. Я не можу знайти молочко для зняття макіяжу. Як Тося змиває очі? Я шукаю, в її кімнаті нема. Якщо я терміново не ліквідую цей бардак,
треба буде щось вигадувати. Добре, милом змилися. А що мені вдягнути? Я буду розкішною жінкою. Я прийняла героїчне рішення. Позичила в Улі бабки, записалася до перукаря і сіла у свій улюблений транспортний засіб. Я виглядатиму чудово, балеяж і таке інше. Взяла почитати тут Джонг, щоб не виглядати ідіоткою, якщо блакитний ще напише. До речі, чому таких чоловіків кидають? В них мусить бути якась прихована вада. Я взагалі не могла зосередитись на читанні. Вже завтра я зустрінуся з Гіриком. Через кілька зупинок сіла біля мене бабця з онуком, чарівним хлопчиком, який одразу ж прилип до шиби і крикнув із шаленим захватом: «Бабусю, перон їде!» Я відклала книжку і поглянула у вікно. Він мав рацію, перон від'їжджав. Від'їхала табличка з написом «Опач» з дописаною літерою «П» і стрілкою праворуч. Від'їжджали дві берези на пероні і дві жінки з торбами. Малюк був захоплений, шуруючи личком по шибі. «Не торкайся до неї, вона брудна», – поважно промовила бабця. «Відсунься, тут мікроби. Перон не їде, це поїзд рушив, це така ілюзія. Бо знаєш, коли ми їдемо, тобі здається, бабуню, поглянь, вже листочки розвішані». Хлопець був розумахою і не здавався. Відсунув від шиби личко. «Марцінчику», – сказала з докором бабця, – «листочки ніхто не вішає. Прийшла весна, листочки просто виросли, листочки ростуть, розвиваються з бруньок, а восени опадають». «Поглянь, поглянь», – радів Марцінчик, – «золотий будиночок, золотий будиночок». І справді за вікном у свіжій траві стояла будівля гівнистого кольору. Скільки б я сюди не їхала, дивуюсь, хто вигадав такий колір фасаду. «Любий, не золотий, а жовтий», – спростувала його бабця. «Можливо, навіть злегка світло-коричневого відтінку, а не золотий. Золотого кольору у природі не існує, хоча бабусю, звірятко, звірятко, справжнє дике звірятко». У хлопчика були блискучі очі та брудні пальчики. «Марцінчику, але ж я тобі вже казала, що це куріпка. Це не звір, а птах. Він живе біля будинків, попри те, що він дикий». За брудною шибою електрички бігло звірятко. Ясна річ, куріпка. «А хто дмухає на хмарки? Поглянь, як швидко хмарки летять». Цікавість хлопчика неможливо було задовольнити. Він стежив за всім, що на небі і на землі. Тимчасово перенісся на небо. Бабця була терпляча і лагідна. «Бабця, тобі вже скільки разів казала, не торкайся цієї шиби. Хмарами рухає вітер. Коли з'являється різниця тиску, маси повітря...» «Бабусю, бабусю», – перебив її хлопчик і правильно зробив. «Світиться, світиться. Церковця світиться». «Марціне», – проказала вона із докором у голосі. «Але ж це палац культури. Ми вже під'їжджаємо, не впізнаєш? Він не світиться, це сонце відбивається у шпилі». Я дивилась крізь брудну шибу і сама бачила, що він світиться. І ніщо в жодному шпилі не відбивається. Я також би присяглася, що то церковця. Як дорослі старі люди підрізають крильця романтичні малечі. Адже з такого Марцінчика може вирости чудовий і вразливий Гірик. Можна припустити, що в Гірика не було токсичної бабці. Не буду про це думати. Не сьогодні, коли я роблю із себе гарну жінку. В перукаря я провела 2,5 години. Балеяж, зачіска, стрижка і т.д. Це забирає трохи часу. Віддала 170 злотих. Поспішаючи на зворотну електричку, я купила темно-каштанову фарбу і газету. Перон від'їхав, і я закрилася газетою. Разом із пероном від'їхав кіоск і великий напис «Хірургічна клініка»,
до якої хтось спреєм дописав «трагічна». Я дивилась крізь таку ж бруднувату шибу, попри те, що коли мене вже не сидів Марцінчик з бабцею. Було безліч інших людей, які поверталися з роботи і переважно або читали кольорові журнали, або дрімали. На щастя, ніхто не звертав уваги на те, що в мене було на голові. Шпиль церковці, культури і науки мінився усіма кольорами райдуги у призахідному сонці. Електричка, їдучи на захід, минула золотий будиночок. На станції ПОПАЧ я глянула у бік стрілки. Вона показувала на дашок зупинки. На дашку стояв телевізор. На екрані хтось написав фломастером: «І чого ти так витріщаєшся? Я радіо». Дикі звірятка поривалися злетіти, мерехтливі берези, на яких хтось понавішував листя, хмари вже хтось роздмухав в інші місця, небо було чистим. На голові моїй була зачіска, балеяж і лак. Я виглядала жахливо. Коли я вибігла з електрички, то мріяла лише про одне, аби фарба, яку я купила в останню мить, узялась. Аби Беатка, в якої талант до підстригання і ножиці з Німеччини, була вдома і змогла приїхати. Аби ніхто мене не побачив. Похиливши голову, я бігла додому. Я майже налетіла на сусідку, яка приносить яйця. Вона не відповіла на вітання, не впізнали мене. Коли я відчиняла браму, визирнула Уля. Вона крикнула: «О, Господи, що сталося? Я вже до тебе йду!» Ситуація гірша, ніж я думала. Я влетіла в дім, кинулась у ванну і встромила голову під кран. Уже ніколи, присягаюся, обіцяю, не зроблю із себе розкішну жінку. Замить забігає Уля. Вона в доброму гуморі, тому намагається мене втішити. Мовляв, і фарбу мені на балеяж покладе, і вона точно візьметься, а Беатку варто викликати за будь-яку ціну, і вона спробує вирівняти мені волосся. Я дзвоню до Беати, вона приїздить за годину. Ще з порогу вона говорить: «Я ж тобі казала, щоб ти сама не стриглась». Господи, за що ти мені дав таке важке випробування? Фарба взялась, ані сліду після балеяжу. Беата працює над моїм волоссям. Вдалося. Я виглядаю, як перед візитом до перукаря, тільки в мене значно менше волосся і значно менше грошей. Спідниця в самий раз. Ура! Я схудла на 3,5 кілограми і навіть не помітила цього. Досі я худла, коли мене зраджували. Це знак, що почався наступний етап мого життя. Щодо порядку. Тося видрукувала собі з комп'ютера мій лист до батька дівчини, яка не склала випускні іспити, а віршика прибила цвяхом до дверей. «Я не твоя власність», – крикнула вона. «Іншим ти добре радиш, а сама від мене узалежнена. Залиш у спокої мене і мою кімнату, і мій власний розгардіяж. У мене розумна і важка дочка». За півгодини я їду. Тепер Тося мене фарбує. Я виглядаю прекрасно, чудово, суперово. Тільки варто пам'ятати, не з'єднувати очі з рукою, очі і рука – ні. Поспішаючи на станцію, минаю пані, яка приносить яйця. Вона не впізнає мене. Ура! Юля, яку я колись зневажливо називала «золотозубою», – найчудовіша жінка під сонцем. Нехай її ніколи не спіткає ані віспа, ані висипка, ані зайва вага. Нехай їй не завдадуть шкоди. Якби не вона, я б ніколи не домовилась про побачення з найпрекраснішим чоловіком під сонцем.
Я не знала б, як почувається жінка, якій чоловік не тільки подає плащ і запрошує на чудову вечерю, а ще й чекає на неї на пероні з букетом квітів. Я взагалі не знала, що можу отримати такі квіти. Не знала б, якби не Йоля. Нехай їм ведеться якнайкраще. Як я могла бути такою ідіоткою, щоб мати до неї якісь претензії? Як то людина ніколи не знає, яке зло обернеться для неї суцільним добром? Він чекав із букетом троянд. Із 5 сортів у 8 кольорах. Я в житті не бачила такого букету. Він обійняв мене на очах у всіх тих наркоманів і подорожніх під написом «Увага, висока напруга». Можете мені повірити, я це відчула. Світ захитався під моїми ногами, даю слово. А потім вечеря. За шампанським він тримав мене за руку і розповідав про себе. Коли дружина сказала, що хоче жити з іншим, він пішов. Усе їй залишив, тобто квартиру і машину, бо жінці завжди важче все починати спочатку. Дружать до сьогоднішнього дня. Дітей вони не мали, тож він не боровся, погодившись з її рішенням. Бо коли людина когось по-справжньому любить, то бажає цій особі тільки добра. Він абсолютно відрізняється від усіх мужиків на світі. А потім, я знаю, що в це важко повірити, я сама в це не вірю, він сказав, що чекав на таку жінку, як я, все життя. І ще почекає. Я не мушу одразу вирішувати, а дати йому шанс, якщо нам його подарувала доля. Бо схоже на те, що я – жінка його життя. Добре, що він не бачив мене після перукаря. Тоді я взагалі ні на що не була схожа. Потім ми цілувалися на вулиці, а потім його водій відвіз мене додому. О 12:00 дзвінок, чи я доїхала, чи буду про нього думати і так далі. Він від'їздить на 2 тижні до Лондона. Писатиме мейли і дзвонитиме. Я закохалась. Ясновидець. Мицик пропала. Я бачила її в останні 3 дні тому. Вона йшла у бік полів із піднятим хвостом. Не знаю, що сталося. Ніхто не бачив трикольорної кицьки. Уля мене втішає і каже, що коти повертаються. Чому моя не хоче повернутись? Я годую зараза м'ясом, щоб і він не втік. Але це малий дурний котик, і він полює на шершнів, які вже з'явились. Такий шершень може малого котика вбити. Блакитний написав мені дуже приємного листа. Я теж відписала йому дуже люб'язно. На здоров'я. Хоч він злостиво додав, мовляв, якби я не була такою старою, як пишу, то з раптової зміни тону моїх листів він дійшов би висновку, що я закохалась. Ясновидець чи що? Я відповіла йому, щоб він більше не писав у приватних справах, бо якщо мене головний застукає, я матиму неприємності. Листа я вислала не від редакції, оскільки вони не можуть платити мені за обмін люб'язностями з якимось чоловіком. А ще я порадила йому звернутися до психотерапевтичного центру і пропрацювати там проблему відторгнення. Бо я його психотерапевтом бути не можу. Мені трохи шкода, що ми більше не писатимемо одне одному листів. Гірик телефонує щодня. Але сьогодні день, неначе серед літа. Спека стала просто неможливою, а я мушу їхати по листи. Я полюбляю електричку. Просто вона вчить мене життю, як ніщо на світі. Люди входять і виходять, сьогодні здебільшого входили, і ставало щоразу тісніше, а крім цього нудно.
І тоді увійшла гарненька дівчинка з гарненьким малюком, який сягав її колін. Малюк відмовився сідати і, знай собі, водив носом по шибі, ставлячи запитання. А чому трава, чому він їде, куди і навіщо, у світ, а що таке світ, і чому струм, і що це таке? Я почала прислухатися, оскільки дотепер не вірю у струм. Але поки його мати та гарненька дівчина встигла пояснити йому сутність струму і появи Всесвіту, малюк раптом запропонував: «Дай морозива». Дівчина нахилилася до сумки і вийняла йогурт. «Є йогурт», – сказала вона. «Я хочу морозива», – чітко повторив хлопчик. «У мене є для тебе смачнючий йогурт», – повідомила мама. «Морозива», – крикнув хлопчик. Надія на цікавішу подорож зростала з хвилини на хвилину. Голови двох старших жінок схилились одна до одної. Діти, які сварилися за місце біля вікна, замовкли. «Може, сирочку?» – запитала мама, а тон її голосу на наше розчарування не підвищився ані трохи. Вагон нашорошив вуха. «Морозива!» «Морозиво ти отримаєш у Варшаві. Поглянь, цьому сирочку така ложечка». Хлопець, що сидів на місці для інвалідів, відкрив очі, зацікавлено придивляючись до ложечки для сирочку. «Сирочку не хочу, морозиве!» Всі намагались удавати, що нічого не відбувається. Однак залягла тиша, і ми напружено стежили за ситуацією. Дасть по сраці чи не дасть? Всесвіт пішов у небуття разом із сутністю струму. «Я хочу морозива», – заявив малюк, а напруга сягнула апогею. «Послухай», – сказала гарненька, – «послухай, любий, в мене є лише йогурт і сирочок. Я не можу тобі дати того, чого не маю. Можу тобі дати тільки те, що маю». Хлопчик відкрив і закрив ротик. Ми мовчки дивились. А потім він наказав: «На ручки!» Повіяло розчаруванням, потім всесвітом, потім молодий чоловік з місця для інвалідів поступився місцем жінці, яка стояла біля нього.